Мені здається, де фінансуватиметься найменше? Мені здається, що дітям не можна керуватися критеріями, де можна проскочити, а де ні. В першу чергу треба зрозуміти, до чого в тебе лежить серце. Тому що якщо ти потрапиш на навчання, на спеціальність, яка тобі не є природовідповідна, ти все одно не зможеш там нормально вчитися, і це буде суцільна мука.